Об 11-й військові 36-ї окремої бригади морської піхоти вирушили ходою проспектом Героїв України, потім Адміральською, до меморіалу «Струни пам'яті». За 40 хвилин вишикувались біля меморіалу. Для відкриття мітингу чекають керівництво області та міста. Рівно о 12-й починають. Особовий склад бригади вчора ввечері повернувся зі сходу країни. Ротація тривала 10 місяців. Боронили Приморський напрямок. Виконував завдання в складі оперативно-тактичного угруповання Збройних сил України, об'єднаних сил. Взагалі, завдання виконали успішно. І з кожною ротацією бригада просувається вперед. Метр за метром, але воно йде. Бригада... Якщо казати про людей, то це ті самі мужні, впевнені в собі і в своїх силах, вірності свого шляху, патріоти, які виходили під бойовими прапорами з окупованого Криму. За цей час ми, звісно, провели певні заходи реформування, нарощування боєздатності. Ми отримали нову техніку, ми переозброїли танковий батальйон, ми доукомплектувалися молодими матросами, провели з ними всі заходи злагодження. І якщо оцінювати саме боєздатність, то бригада морської піхоти – одне з найбоєздатніших на сьогоднішній день військових формувань в Збройних силах України. Панахидою та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих під час бойових дій військовослужбовців бригади. Під час цієї ротації бригада втратила 7 військовослужбовців. Сьогодні під час проведення урочистих заходів ми віддали шану нашим героям і пригадали їх, пам'ять про них хвилиною мовчання. За роки війни бригада вже втратила більше 50 своїх військовослужбовців. Максим Полупанов – один з тих, хто повернувся вчора з ротації. Впевнений, що військові бригади з честю виконали завдання. Боєздатність підрозділу сьогодні порівнює з тим, що було в 2014-му, коли війна починалась. Все було зовсім інакше. Зараз вже злагоджений військовий колектив. З задачею впорались, вважаю, відсотків на 200. Всі – від командирів до дезінфекторів лазні. Тобто всі виконували свої завдання і всі їх виконали. Звісно, найважче – втрачати своїх хлопців. Це найважче. А так, ми морська піхота, у нас все легко. Попереду у військових бригади відпустки, після яких почнеться навчання, злагодження та підготовка до чергової ротації. Марія Савицька, Артем Болібов, телевізійні новини Миколаївщини.